Рятівні смски, українські доброчинці та мобільні оператори готові відкрити телеком благодійність. Пілотний проект планують запустити вже в червні. Збиратимуть кошти на новітнє обладнання для підтримки недоношених діток. Це буде нова ера благодійності, яка дозволить кожній людині внести свій внесок для того, щоб здійснити щось гарне, якийсь благодійний проект. Це дуже дієві механізми, які працюють в багатьох країнах. Над проектом мобільної доброчинності працювали майже 3 роки. За цей час уряд звільнив від оподаткування добродійні смс-повідомлення, а пілотний проект взялися підтримати і мобільні оператори. Ми виділяємо наші технічні можливості і ми несемо витрати на теж на обробку цих смс для того, щоб кожна гривня, яку будуть перераховувати благодійники, потрапила до тих, хто потребує цієї допомоги. До пілотного проекту поки залучені лише 5 фондів, які пройшли спеціальні перевірки. Щоб запрацювати на повну, проекту бракує лише автоматичної платформи, яка буде аналізувати всі надходження. Над її пошуком нині працюють доброчинці.